Привіте! Я Ганна Сукачова і я викладачка онлайн-курсу «Підготовка до ЗНО 2019. Написання власного висловлення». Власне висловлення – одне з найскладніших завдань зовнішнього незалежного оцінювання, і воно потребує особливої інтенсивної підготовки. Я запрошую вас на курс, який складатиметься з 4 занять, кожне з яких триватиме 2 академічні години. Ми навчимося формулювати аргументи, тези і висновки, вдало добирати яскраві, ефективні приклади. Ви матимете можливість поставити запитання, а я із задоволенням на них відповім. Неодмінно приходьте. Побачимося!